днями у Львові стався досить курйозний випадок. До дітей підготовчої групи патріотичної школи імені Правого сектора прийшов Дід Мороз. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Так, ну, пока Снегурочка сані паркует внизу, а где же детки? Здравствуйте, детишки, я сказочный Дед Мороз. Слухай, Богданчик, бачу, як сепаратист виглядав. Живий! Детки, ви чого? Я вам подарочки принес. Слухай сюди. Ми не давали дозволу на ваш гуманітарний конвой. Богданчик, а що ми будемо з ним робити, а? Юрчик, а зараз кажуть, що модно проводити люстрацію. А що то таке? Юрчик, а лікарі кажуть, що то щось треба відрізати. Дітки, ви мені бороду хочете відрізати? І бороду теж. Дітки, ну, ви чого? Я же Дедушка Мороз, сказочний персонаж. Всі в мене вірять, але мене на самом деле нет. То ти цей зелений чоловічок? Ну, какой же я зелений чоловічок? Ви посмотрите на мене. Я красний! А когда родители дома, под конец праздника в основном становлюсь синим. Слухай ты, алкаш, а пам'ятаєш, як ти своїми віршиками та дурацькими конкурсами знущався над нашими батьками, дідами, прадідами? Настав час розплати. Чиж ти, паразит, а ну на табуретку, швидко. На, читай. Знают взрослые и дети, что сегодня и отныне... А по тексту? Шухевич и Бандера – герои Украины. О. Ай, молодец! Злазь, злазь! Ну все, могу идти? Не. Выиграешь в конкурсе, тоді підеш. Конкурс – стілець! Все, я виграв, да? Юрчик, включай електрику. Не можу. Чого? Планове відключення. Сказали, електрика буде через 3-4 години. Повезло тобі! Летять мої коні з небес до землі, бо знаю, чекають дорослі й малі. Ну що, дітки, ви були чемними? Так! Нічого поганого не робили? Ні! Ні, що не встигли. Які молодці. То ось вам подарунки. Тобі, Богданчик, паяльник. А тобі, Юрчик, праска. А тобі, Дедушка Мороз, ось цей чарівний шарфік. Так у меня уже есть один. Відкрий рот, скажи «а». А. Скільки разів тобі сказав не працювати на моїй території? Розважайтесь, дітки. А я маю паяльник. А я маю утюг. Дітки, та ви що? Та я свій! Та дай мені шлях втрафить! Та дай мені жодна кобида у Львові навіть філіжанку каву не наліє! То значить, українську мову ти таки знаєш! Та дай мені мешти на друть! Я свій, бігме! Чи ж такий ти звітаєш борода звати, га? Дітки, я ту вату більше в житті ніколи не надіну. Чесно, обіцяю. Ну то слава Україні. Та героям слава. Смерть ворогам. Слава нації. Україна понад усе. Путін ху... Не перегибай. Віримо тобі. Ну то що, ви мене пробачаєте? Пробачаємо.
Здається, світло дали. Включаю. Раз, два, три, дідусько Мороз, горі! Гори, гори, ясно, сонце моє, дякую тобі, що ти моє.